Поліція приховує інформацію, що озброєні тітушки, які минулого четверга напали на ветерана АТО та начальника Шевченківського райвідділку поліції, працюють на Єдину альтернативу та Романа Клійчука. Про це заявив місцевий журналіст Василь Забродський. Нині на його адресу почали надходити погрози. За словами Василя Забродського, за фактом сутичок під Чернівецькою ТВК минулого тижня відкрили два кримінальних провадження та затримали чотирьох учасників. Журналіст переконує, джерелом інформації є прес-служба поліції у Чернівецькій області. Однак офіційно вказана інформація не оприлюднена. За словами Василя Забродського, партія «Єдина альтернатива» та її лідер, новообраний мер Чернівців Роман Клійчук, навмисно приховує той факт, що саме вони організували заворушення і тиск на комісію. Ці особи встановлено, троє з них є працівниками фірми «Тигр». У того охоронця, який шарпнув начальника райвідділу, анульовано йому дозвіл на травматичну зброю. При цьому Поздряк і ті всі охоронці відмовились від дачі показів по 63 статті Конституції. Також Василь Забродський через Фейсбук звернувся до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова з проханням пояснити, чому поліція на місцях не говорить про те, що озброєні тітушки, пов'язані з Єдиною альтернативою та Романом Клійчуком, напали на начальника Шевченківського управління поліції та ветерана АТО. Я не знаю, якби не приїхала поліція, там би, можливо, когось би розстріляли, можливо, когось би залякали, можливо, когось би там закатали в асфальт. Але питання до партії – це одне питання. У мене питання до правоохоронних структур. Чому вони приховують цю інформацію? Мені не зрозуміло, чому взагалі поліція вмішується в політичні розклади і не говорить правду. Василь Забродський впевнений, що все це відбувається за мовчазної згоди та під патронатом правоохоронців з високих кабінетів. Напевно, якісь є високо там генеральські посади в поліції, які кришують і Клійчука, і альтернативу, і всіх інших. За таку активну позицію у соціальних мережах на адресу Василя Забродського почали надходити погрози. Та один з представників приватної охоронної фірми «Тигр», яка працює на єдину альтернативу Романа Клійчука, порадив журналісту бути обережним. Ми написали інформаційний запит на адресу Міністерства внутрішніх справ, аби з'ясувати, чи знають у столиці про те, що відбувається на Буковині. Нагадаємо, минулого четверга біля 50 озброєних тітушок прийшли на засідання разом з партійцями єдиної альтернативи, аби змінити остаточні результати виборів до міськради на свою користь. Ножі, кастети. Хто має травматичну? Та звала, а у кого та звала травматичну? Тут є Відійдіть окремо, встаньте, хто має травматичну зброю. Окремо, встаньте. Хоча за декілька годин до цих подій партійці Клійчука вимагали негайно встановити остаточні результати виборів. Я думаю, що найбільш ефективніше в даному випадку це є тиск з боку громадськості на роботу територіальної виборчої комісії. Побоюючись за власне життя і здоров'я, члени ТВК викликали поліцію. Проте від нападу на начальника Шевченківського райвідділку поліції та ветерана АТО агресивно налаштованих тітушок єдиної альтернативи Романа Клійчука це не зупинило. Тут побачив Поздряк Андрій, що я внизу, спустився до мене і каже: «А ти взагалі чого тут?» Я кажу: «Ну ти ж знаєш, пішов підтримати Костю». «Ти вже його підтримав». Він і ще троє невідомих мені, ну тому що вони всі в масках і так далі, взяли мене так називаємо коробочку, да, і виталкували на вулицю. В цей момент відчуваю поштовх в спину, я лечу ці всі ступеньки вниз. В цей момент залітає начальник Шевченківського райвідділу поліції, ВРЛ, не знаю, як його по батькові, подає мені руку для того, щоб я міг привстати. В цей момент я отримую удар в ліву скроню, результат ви бачите. Спускаються ще двоє цих хлопців, які були з Поздряком, починають відтягувати ВРЛ, начальника Шевченківського відділу поліції. Він каже: «Я працівник поліції, що ви витворяєте? Ну, зупиніться». Ми й надалі триматимемо вас в курсі подій, які розгортатимуться довкола цієї історії. Роман Сидор, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.